У Хмельницькому попрощалися із загиблим військовим Володимиром Максимінчуком. Минулого року він пішов захищати Україну від нападу Росії. Загинув на Донецькому напрямку, розповідає Галина Бецал із села Бронівка, звідки родом його батьки. Жінка каже, Володимир приїздив часто в село до бабусі, був працьовитим та порядним. Не було такого, щоб ти сказала: «Володя, щось мені треба. Зараз, тьотю. Володя, що, бабушка де? Бабушка відпочиває». Він все знав. Він що помогти, що зварити, що спекти. Ну, все він міг. Дуже славна дитина. Завжди поможе, послухає, поздоровається. Будь-хто, порой не бачу, він сам крикне, поздоровається. Велика втрата. Важко прямо пройти повз двері. Володимир ріс у селищі Богданівці, розповідає його сусідка Ірина. У воїна залишилися батьки, двоє братів та сестра. Він був дуже доброю, світлою людиною, бо, ну, не знаю, він довго служив, але так сталося, нам одразу повідомили. Спочатку він був зниклий, а потім вже повідомили, що він загиб. Володимир закінчив Копистинський навчально-виховний комплекс, говорить його вчителька зарубіжної літератури Галина Суховірська. Каже, він був старанним учнем з гарною усмішкою. Він сидів завжди на першій парті. І тільки я даю тести якісь робити, він так уважно-важно слухає і так старається. Я бачу цей напружений такий лобик його і цю усмішку. І як він знає, то дійсно ця усмішка горить. Він раз і там поставив там плюс. Володимир продовжив навчання у Хмельницькому вищому професійному училищі номер 4 на спеціальності маляр-штукатур, розповідає однокласниця Альона Варварук. Це був ангел. За 9 класів я не пам'ятаю ні одного дня, що він колись сумував. Це наскільки була позитивна, дуже-дуже весела людина. Навіть після школи ми бачили, зустрічалися, він завжди цікавився, як однокласник. Боєць загинув від рук російських окупантів, коли йому було 35. Власної сім'ї Володимир створити не встиг, каже однокласниця. Зробив дівчині пропозицію, мав прийти відпустку, і вони мали розписатися. Поховали загиблого українського воїна Володимира Максимінчука на кладовищі у селі Копистин. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.